У ЄС остаточно затвердили новий пакет санкцій проти агресії Росії. Він включає обмеження цін на нафту, нові заборони на імпорт та експорт сталі, дерева, машин, авіації, пластмас, хімікатів на суму 7 мільярдів євро, заборону на різні послуги та санкції щодо 35 нових осіб та компаній з РФ. Фінляндія виділила Україні 9-й пакет військової допомоги. Міноборони країни-партнера традиційно не розкриває зміст пакету та графіку надання, щоб реалізувати його безпечну доставку. Додаткова допомога, зазначили в уряді Фінляндії, була надана з урахуванням потреб України. Вночі Україну знову обстрілювали росіяни. Так, Запоріжжя вперше атакували за допомогою іранських безпілотників. Про це заявляє місцева влада. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури у двох районах міста. Попередньо один постраждалий. Під вогнем була і Дніпропетровщина. У районі Нікополя знову били з РССВ та важкої артилерії. У місті пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватні будинки, підприємства транспортної інфраструктури, газопроводи та електромережі. За попередніми даними, люди не постраждали. З 21 вересня на Харківщині ЗСУ просунулися в глибину оборони противника на 55 кілометрів. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов. За цей час українські сили повернули під свій контроль 93 населені пункти регіону. ЗСУ за 6 днів звільнили 500 квадратних кілометрів території та десятки населених пунктів у Херсонській області. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Голова держави додав, що обов'язково настане день, коли можна буде прозвітувати про успіхи на Запорізькому напрямку і про звільнення Криму.